Київська влада декларує подальший контроль за благодійними внесками, що надходять на рахунки медичних установ. Функціонування касових апаратів у Центральній міській клінічній лікарні перевірив міський голова Руслан Марцінків разом зі своїм заступником Олександром Левицьким. Їх тут уже 5. Раніше благодійні внески заносилися лише до журналу реєстрації, що унеможливлювало чіткий контроль за фінансовим потоком. Це викликало чимало нарікань від пацієнтів. Відтак міським головою було прийнято рішення організувати збір благодійних коштів через касові апарати. Наразі це обладнання присутнє лише у Центральній міській клінічній лікарні і в міській поліклініці номер 3. Ми розпочали цей процес. В Центральній міській клінічній лікарні встановлено 3 касових апарати. Вони будуть встановлені в всіх лікарнях, поліклініках, міських закладах. Ми повинні облікувати всю готівку, яка йде через благодійні внески. Також має бути публічне оприлюднення звітів на сайтах Центральної міської клінічної лікарні, міського виконавчого комітету, міської ради, щоб люди бачили, куди йдуть ці благодійні внески. І зважаючи на те, що з коштів громади виділяються значні кошти на облаштування наших лікарень, поліклінік, на ремонти, на закупівлю обладнання, стараються залучити різні програми міжнародної технічної допомоги. Але франківці мають відчувати, що є справедливість в лікарні. Та людина, яка не має можливості, вона повинна отримати міську послугу безкоштовно. Та, хто може надати благодійний внесок, вона повинна її прозоро і зрозуміло заплатити. Тобто, щоб воно пішло дійсно в першу чергу на розвиток лікарні чи того закладу. Зрозуміло, що неможливо одномоментно навести в цьому напрямку порядок, але ми розпочинаємо цей процес, і я вірю в те, що ми це зробимо обов'язково. І вже наявність касових апаратів показує, я бачу, що збільшується кількість коштів, які потрапляють вже на офіційний рахунок благодійний. Це означає, що ми виводимо з тіні ті кошти, які, можливо, не доходили до рахунків. Щодня касовими апаратами у Центральній міській клінічній лікарні користується із десяток пацієнтів. Суми їхніх благодійних внесків коливаються від 10 до 300 гривень. Бухгалтери та адміністратори, котрі опанували новий апарат, запевняють, їхня робота значно спростилася. А пацієнти у вигляді чеку мають підтвердження, що їхні кошти не підуть наліво. Зручно, тому що коли його встановлювали, пояснили взагалі правила роботи з цим апаратом. І немає ніяких проблем з ним. Людина приходить оплачувати, заповнює заявочку на благодійний внесок, пише суму, яку вона хоче внести, оплачує, видається чек відповідно зразка, все. Ось і вся процедура. Найбільш витратним на базі Центральної міської клінічної лікарні виявилися операції та аналізи, які потребують залучення вартісного обладнання, такі як рентген, томографія, УЗД. Приміром, технічний огляд одного томографа у рік становить понад 100 тисяч гривень. Саме тому такі галузі медицини найбільше потребують фінансування, у тому числі і за рахунок внесків пацієнтів. Лікарня працює для кого? Для пацієнтів. А як інакше може бути? Ми хочемо, щоб пацієнти були обстежені. Ви знаєте, що по суті здорових людей немає. І це правда. Є необстежені. Це правда є. Треба обстежувати. А ми маємо таку техніку, що можна обстежити. А як обстежити людину, а є причина, і ми тоді можемо лікувати. Тому що виключно це для пацієнтів. Платити чи не платити, пацієнтів здебільшого цікавить, чи обов'язковими є благодійні внески, і чи зроблять медики рентген без пред'явлення чеку про сплату внеску на добровільній основі. Я розумію, треба десь заплатити, бо треба, але не за кожну послугу платити. Для франківчанки Марії Стефанишин, котра після ішемічного інсульту перебуває у неврологічному відділенні, не суттєво, у якій формі у неї візьмуть оплату. Пацієнтку турбує чимала кількість квитанцій, яку їй уже видали у лікарні на оплату благодійних. Я розумію, що треба заплатити, але не кожну послугу платити. Треба раз заплатити, прийшли тут благодійний внесок, хай буде 100 гривень. Але я знаю, що я принесла, заплатила, і я проходжу всі процедури безплатно тут, які купую лікарства самі за себе, бо кожен купує. Я все розумію, що треба допомогти, але не за кожну послугу окремо платити.
Окрім касових апаратів, благодійні внески можна оформити і через банк, маючи розрахунковий рахунок установи. Такі платежі також будуть фіксуватися і вноситися до відомчої звітності. Усі кроки міської влади щодо організації небюджетних надходжень у лікувальні заклади тепер направлені на їх облік та прозорість. У мерії стверджують, касові апарати з обліку благодійних внесків незабаром з'являться в усіх медзакладах. І будь-хто зможе побачити суму грошей, що надійшла на рахунки лікарень, і куди ці кошти потрапили. А незабаром до послуг пацієнтів лікарень буде інше нововведення. Аби повністю ліквідувати спосіб оплати із рук в руки, як експеримент, встановлять електронні банківські термінали.